Влучили у могильник, де зберігалися міни часів Другої світової війни. Віталій Кім про обстріл Очакова 9 січня. Захист прав людей з інвалідністю. Як триває робота у воєнний час? Зруйнованому російськими військами селищі Новогригорівка Шевченківської ОТГ відновлюють електропостачання. Послуги тут не було від березня, коли обстрілами пошкодили лінії електропередач, трансформери та стовпи. 15 поранених, серед яких дворічна дитина та понад 200 пошкоджених будівель в Очакові. Такі наслідки обстрілу міста росіянами 9 січня. Начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім розповів, куди саме влучив ворог та чому відлуння вибуху відчули навіть в Миколаєві. Не хотіли об этом говорити, ну розкажу. Смотрите, рядом там с воинской частью, куда обстреливали месяцами, был склад старых мин, там противокорабельных Второй мировой войны. И, честно, их залили бетоном, ну, сделали как могильник такой, потому что, чтобы оно не взорвалось, было опасно. Оно прямо на берегу, в песке. Много их там было, их залили бетоном, бог знает когда. Русские что-то решили, что это склад боеприпасов, и мужественно туда стреляли, долго и нудно. И вчера там ракетой дорогущей, вроде кинжал, то есть двумя штуками, пробили метр бетона для того, чтобы взорвать мины Второй мировой войны. Единственное, что проблема, то, что они сделали, это лишили окон и крыш по городу Очакова, навели панику в городе Николаеве. 10 січня Миколаївська обласна військова адміністрація відправила дві вантажівки листів ОСБ для допомоги постраждалим жителям Очакова. Це 600 листів площею 1875 квадратних метрів. Крім того, громаді оперативно передаються будівельні матеріали, шифер, плівка, плити тощо, що надасть можливість закрити вибиті вікна та пошкоджені покрівлі. В першу чергу допомогу отримали об'єкти критичної інфраструктури, зокрема лікарня. Також для Очакова готується допомога від міста Миколаєва. Про це повідомив Віталій Кім. Миколаївський район вчора, 9 січня, потерпав від обстрілів протягом всього дня у 8.54, 9.50, 12.58, 14.08, 17.47 та сьогодні, 10 січня, о 7.14 ворог бив по береговій смузі Очаківської громади та місту Очаково. Внаслідок вчорашнього обстрілу о 14.08 постраждало 15 людей, серед них дворічна дитина. Чотири людини доставлені на лікування до Миколаєва. Вибуховою хвилею значно пошкоджені вікна та дахи понад 200 житлових будинків, адміністративні будівлі, об'єкти соціальної інфраструктури. Також вибуховою хвилею пошкоджено дахи та вікна у Чорноморській, Куцрубській та Березанській громадах. У Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули відносно спокійно. Втрати російських військ станом на 10 січня. Особовий склад. Близько 112 470 осіб. Танки – 3084 одиниці. Бойові броньовані машини – 6154 одиниці. 2073 артилерійських систем. 434 реактивних систем залпового вогню. 217 засобів протиповітряної оборони. 285 літаків. 1860 безпілотних літальних апаратів. 275 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 4817 одиниць, спеціальна техніка – 183 одиниці, 17 кораблів та катерів, збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Представник урядового уповноваженого з прав людей з інвалідністю і голова організації «Союз осіб з інвалідністю» Ольга Степаненко розповіла про те, яка допомога під час повномасштабної війни надається маломобільним групам на Миколаївщині. Донорами виступають пересічні люди, а також українські та міжнародні організації. Ми нам вже доставляли і інвалідні візки, і там овочі, не лише гуманітарну допомогу харчової продукції, і одяг. Останній крайній список, який я бачила по отриманню гуманітарної допомоги по місту Миколаєву, це перед Новим роком ми роздавали, це було 700 осіб. На початку осені отримали гуманітарну допомогу, декілька візків, знову ж таки, це через урядову повноважну.
Ми їх забирали з Одеси, здається, так. І тому тут є, знову ж таки, стала процедура, коли людина може отримати технічні засоби реабілітації через соціальний захист і фонд соціального захисту осіб з інвалідністю, а є наша гуманітарна допомога. Знову ж таки, за ініціативи Тетяни Вікторівни, вона доставила для діток з інвалідністю подарунки. Особливість подарунків була в тому, що діти за кордону збирали ці подаруночки, пакували їх особисто в коробки. 25 діток із Новодеської громади ми привітали. Якщо про алгоритм, да, то ну, не побоюсь цього слова, трошки він стихійний. І ділити його можна на два стали реєстри людей, які були ще до моменту війни, ну і безпосередньо ті, які приходять, звертаються. Мій телефон завжди даю. У місту до моменту війни було 16 тисяч осіб з інвалідністю, то я можу сказати, що в області було близько 60. Звісно, що в момент війни багато виїхало, але, як ви сказали, багато заїхало. Тому зараз ми можемо по області десь оперувати, ну, можливо, я чітко вам не скажу, знову ж таки, через брак даних. Ну, 45-50, я так думаю. Третя кухня, саме вже перекрили, всередину був пряме попадання в кухню, велика дира. Закрили її, бо жити немає де. Ось пряме попадання в кімнату. І пряме попадання. Заходьте. Ось сюди гірамки. Бачите, ні техніки немає, нічого. Ні одежди, все повикидували. В селі Новогригорівка на Миколаївщині внаслідок влучань ворожих снарядів повністю знищений будинок місцевої жительки Олени. Російські війська впродовж 9 місяців цілодобово обстрілювали село, не залишивши жодного вцілілого будинку. Тут і касетники летіли, і танків стріляли, і ну, все, що хочеш, летіло. Оце все погоріло, тут ангари в нас були, там за літньою кухнею все погоріло. Ніхто не жив, тому що тут сильніші бійці. Село було, це фортеця Ніколаєва. Тобто, от в цьому селі все відбувало. Тут наші хлопці сиділи там, посадки, а ці все, ну, півкілометра за каналом. Ми навіть ночі, коли ще сиділи в підвалі, ще коли не виїхали, навіть весь розговор їхній було чути. Всі от ці танки вони тягали, от ці железяки свої. Це було страшно. Техніка сюди-туди. Ну, ми виїхали, виходить, 13 марта. Ми вже єлі просто виїхали. З березня в селі відсутнє електропостачання, розповідає Олена. Ну, вчора почали тягнути дроти. Заряджаємо телефони, на село дали, ну, така коробка інтернет, там в одного чоловіка стоїть. І ходимо туди, заряджаємо телефони. От. Тут появився якийсь мобільний інтернет 2 дні назад. Вже з тиждень будуть тягнути, тому що воно ж стовби лежать, вони ж міняють стовби. Тягнуть, мало є до чого підключити, звісно, але все одно. Хоч навіть самі телефони зарядить. Ремонтні бригади «Миколаївобленерго» 8 січня в Новогригорівці розпочали роботи з відновлення пошкоджених електромереж, трансформаторних станцій та стовпів. Коли підключать світло в селі, тоді більше людей повернеться, розповідає місцевий житель Андрій. 2 місяці без світла? Ні, взагалі-то з марта місяця. А так, ще, поки ми тут знаходимося, вже вторий місяць. Провода натягують кабеля, тому що не вціліло нічого взагалі. Більше 30 чоловік вже в нашому селі. Як світла немає, як говориться, тільки світ з'явиться, буде й більше. В Новогригорівці пошкоджена більша частина трансформаторів та стовпів, розповідає виконувач обов'язків генерального директора «Миколаївобленерго» Вадим Данилків. Для того, аби виготовити нове обладнання, необхідно більше часу. Новогригорівка – це населений пункт, в якому буквально завтра-післязавтра з'явиться світло, в якому почнеться найшвидше, ми повернемо електропостачання з тих сіл, які зараз біля Миколаєва поки що не мають електрики. Це, звичайно, це відновлення ліній електропередач, стовпи, трансформатори. Це також зруйнована територія. Рівень руйнувань в деяких селах просто катастрофічний. І Новогригорівка якраз належить до тих сіл, які, на жаль, ми не могли зробити швидко, але найближчим часом там появиться електроенергія.
Через великий об'єм відновлюваних робіт фахівцям «Миколаївобленерго» допомагають бригади з усієї України, розповідає Вадим Данилків. В Новогригорівці щоденно працює 5 бригад по 10 людей. За тиждень «Миколаївобленерго» планує відновити електропостачання в селищі. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. 10 ранку під сільрадою зібралось майже 100 людей. Видачу продуктів розділили на кілька локацій. Хліб видають з мікроавтобусу, консерви з заднього боку сільради. Теплі та дитячі речі розклали на концертному майданчику. До початку повномасштабного вторгнення та до того, як сцену розбило та зрешетило уламками, розважальні заходи відбувались тут. Сьогодні колядують на порозі сільради. Це перший творчий захід з початку війни. Понад півроку через ворожі обстріли жителям цих сіл доводилось жити та ночувати в підвалах. Творче життя на цей час в селах завмерло, говорять Лариса та Надія. Дуже. Молодці, дуже. Наші сиділи, дівчата, з підвала не вилазили, це щастя. І ми підспівували. Водночас триває видача продуктів. Люди підходять до лавок, на яких викладені речі та обирають собі необхідне. Раїсу цікавлять дитячі речі. Жінка живе в Лиманах, а її донька з онучками на заході України. Туди її відправить те, що сьогодні збере. Дітя, шукай одежку. Всяка маханічка. Я 4-5 годиків. О. Тут сильно маханічки таке. Ну, так якої ще вибрали, спасибо. На цьому дитя розкидає. Вівторок в цих селах хлібний день, говорить староста Наталія Панашій. Гуманітарку привозили військові, волонтери. Частину надала сама громада. На сьогодні у нас було доставлено солодощі з Голландії. Продовжили видачу шарфіків, які привезли Національна гвардія України на тому тижні. Також ви бачили колядників. Дійсно, хочеться вже відчути дух. Той, що ми святкували, але це свято сьогодні в нас зі сльозами на очах. Ви, мабуть, бачили, як наші люди плакали, тому що зазвучали українські пісні, і всі відразу відчули те, що зараз у нас війна. Попри те, що в селах багато розбитих будинків, а деякі селяни вимушені були переїхати до сусідів, жителі збирають гуманітарну допомогу для села Олександрівка, яке було в окупації. Несуть до сільради хто що може. Здебільшого це домашня консервація. Днями її вантажівкою відправлять до місця призначення. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.